Всім добрий день. Сьогодні ми заграємо в ігру під назвою Phantasmal City of Darkness. Надіюся, настройки вже були нормальні. Туди-сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, блядь. Go, Johnny, go, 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 go. Будемо зараз нарізати пацанів, блядь. Добрий день. Call a lift. There's something deeply wrong about this place. I have to find Jackie. Get out of here quickly. Я понял. Треба Джекі найти мені. Файно, у нього джуна, кстати. І брат теж, блядь, красавець. Бандей, ти, брат, що в нього з зубами багато? У мене 960 стоїть, но вона не видержує такого гівна. Опа. Добрий день. Файта. Йобана, брат, він так то дошку б'є, що аж екран трясеться. Пацани, мене комп писне, блядь, 960 не тяне дерьмо, блядь, 2 гігабайтове, нахуй. Здорово! Єба. Я чувака забив, чуваки, блядь. Мені ця гра чимось нагадує, коротше, стару ігрушку, як вона, Painkiller називалася. Здорово, пацани! Блядь! Блядь! Бабуля, ти що, іди сюди, на. Лягла, блядь. Що там? Що там? Що там? Уйбал нахуй. Я тебя забью, ты кто такой, бля? Бай ты монстр, конечно, бля. Бля, эта игра какая-то странная, нахуй. Здорово, бич. Ты шо, бля? Ты шо, нахуй? Шо, нахуй? Шо, нахуй? Бля, и бабу заим... И тебе, бля, ебью. Ты шо, бля? Ты кто такой? Шо за игрок? Вы шо, бля, издурили, чё? Шо это такое? Господи! Как его убить? Иди дай меня, блядь. Блядь, блядь! Блядь! Кунг-фу мастер, блядь. Ебана оптимизейшн! У меня нема патронів, пацаны. Я шо, хочу? What? What are you doing? Вижу летсплей. Щось мені, короче, нині не везе, блядь. Точніше, мені не везе вже давно, блядь. Вже десь по счету четверта гра, яка, блядь, вообще не коштує моє малейшого внимання. Просто, блядь, дерьмо. Мені даже жопа болить, блядь, цього дерьма, блядь. Ебало Джекі, як у коня. Пацани. Пизду. Отмена, блядь. Буду я записувати доту, короче, блядь. I so serious. I so serious, блядь. Гусь! Кш-кш. Треба зупинити запись, блядь. Фак. Фак. О, відос іде. Фак. Фак. О. Треба сказати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Нова ігра. Коротше, пацани, ми граємо в ігру під назвою, як вона це називає, бля? Стазіс. Я пропустив інтро, бля. Їбай, я сука дірс. Їбай, зависло. Ба. Бля, ну шо? Давай, братішка. Кош, кош. Трусе, очередне дерьмо. Йой-йой, щось стало, щось му тяжко. Я дихаю, о, я себе вижу. Добрі, добрі. Все? Можеш ходити? О! О, як я скільки люблю ігри, блядь. Кш-кш. О, тепер, блядь, one hand hand play, блядь, пограти. Йой. Опа, кров. Зараз будемо. Колибель? Колибель пуста. Айо. Борчики, короче, ясно, удачі, блядь. Не бавився грати, виход нахуй. Всім дякую за перегляд. Всім добрий день, бат! Нині будемо вириватися з бітляном, блядь, стоп, не? Добрий день, бат! Знаєш, що я не хочу? Пускай! Пускай! В смислі? В смислі? Де я? А де я був? Де я був? Він не вернув! Ти видів? Телпа! Телпа! Заходи, ультіті, алло! Бітляни, ну грай! Чекай, тепер кажи. Блядь, заебати своїм мікрофоном, нахуй. Скажи, що ти біч, блядь. Ти біч, піде. Скажи, що ти біч, нахуй. Сихуй. Скажи ще раз, що ти біч. Ти
Ты хуй. Ты бич? Что, ебанулся? Ты бич.